урочисто і з музикою. Вінничани зустрічають своїх героїв. 40 бійців батальйону «Вінниця» повернулись із зони АТО. На Буремному Сході хлопці пробули більше місяця. І от нарешті можуть обійняти своїх рідних. Підтримували, не знаю, саме теплими словами. Сказали, що ми чекаємо. Дуже довго чекали, так ми не дочекались. Завжди нема слів. Було страшно. Нормально. Спочатку завжди страшно. Коли ти розумієш, що любу секунду може за що завгодно трапитись, ти, ну, страх бере своє. Страх і спасає нас в цьому. Тоді починаєш ти переживати і більш інстинкт самосохранення починає працювати. Здавалось би, вже вдома і все позаду. Та хлопці зізнаються, переживають за побратимів, які залишились на Східному фронті. Адже навіть після оголошеного перемир'я там спокійніше не стало. Бомбили кожен день. Навіть зараз от, дзвонили зараз туди, цієї ночі, теж 300 метрів від нашого розташування зірвалась міна. По поверненні на 4 бійців чекали спеціальні звання. Погони їм вручив вже новий керівник. Ну а рідним – за терпіння та свідомість, листи подяки. Після невеликого відпочинку хлопці планують повернутися назад і знову стати на захист батьківщини. Оксана Святенко, новини телеканал «Віта».